Святе письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас у програмі «Роздуми над Святим письмом». І сьогодні ми продовжуємо наші розважання над третьою главою Євангелії від Матея, а саме над тим матеріалом, який починається від 7-го вірша аж до 12-го вірша. Коли дивитися на цей матеріал, то ми тут маємо дуже мало спільного із євангелистом Марком. А саме, ви можете подивитися, що це є 11-й вірш 3-ї глави Матея, який відповідає тому, що написано в Марка в 1-й главі 7-му вірші. Йдеться там про оте ставлення Івана до Ісуса, так? Що він йому, або, як каже Матей, негідний носити взуття, а Марко говорить про те, що він негідний розв'язати ремінця сандалів, і про те, що Ісус буде хрестити Духом Святим. Подивіться на цей матеріал і можете заодно поглянути на те, що говорили ми стосовно цього матеріалу в Євангелії від Марка 2 роки тому. Ми ж зосередимо нашу увагу на матеріалі, який не знаходиться у євангелиста Марка. Слухаймо текст. Побачивши, що сила фарисеїв та садукеїв іде на хрещення до нього, він до них мовив: «Гадюче поріддя, хто вас навчив тікати від наступаючого гніву? Принесіть же плід гідний покаяння. І не гадайте, що можете самі собі сказати: маємо за батька Авраама. Кажу бо вам, що Бог з цього каміння може розбудити до життя дітей Авраама. Сокира вже при корінні дерев. Кожне дерево, що не приносить доброго плоду, зрубають і в вогонь кинуть. Я вас хрещу водою на покаяння, а той, хто йде за мною, від мене потужніший, і я негідний носити йому взуття. Він вас хреститиме Духом Святим і вогнем. Лопата вже в руці у нього, і він очистить тік свій та збере свою пшеницю до засіків, а полову спалить вогнем незгасним». Отже, ви послухали цей текст і бачите, що велика частина сьогоднішнього матеріалу практично не знаходиться в Євангелії від Марка. І отже, Матей додає досить великий складовий елемент цього уривка, який ми розглядаємо. Спробуймо подивитися на цей матеріал і на те, що Матей нам подає, для того, щоб розважити і глибше пізнати те навчання, яке Матей хоче, щоб ми сьогодні почули. Вже минулого разу я вам анонсував стосовно тої зміни способу мислення і казав, що це має бути зміна способу мислення від отого змієвого способу мислення до Божого. Придивімося, як тепер Матей розкриває цю дійсність. І отже він каже: побачивши, що сила фарисеїв та садукеїв іде на хрещення до нього, він до них мовив: «Гадюче поріддя». Ось це є саме те, що вказує. Йдеться про, звичайно, оцей спосіб мислення, спосіб життя, спосіб поведінки, який відображає отому поріддю змія. Про що тут говорить євангелист Матей, подаючи це як слова Івана Хрестителя? Йдеться про те, що ще у книзі «Буття» в перших главах дуже чітко вказується, що гріхопадіння людини відбулося внаслідок нашіптування змія. Це є 3-я глава книги «Буття». Саме там, під впливом отих нашіптувань змія, людина прийняла логіку змія. І подальше все її буття – це є спотворене, можна сказати, отаке життя отим ядом змія. Бо людина хоче досягти того, що Бог їй поставив за мету, але вже тепер не через слухання самого Бога, а через
немовби ту призму, яку поставив перед її очима змій. І вона вже бачить і Бога по-іншому, дуже часто в негативних фарбах, бачить іншу людину, зовсім не так, якби Бог хотів, щоб людина дивилася на неї. І отже, ми маємо оте, що Іван тут зазначає. І краще вже тепер, я думаю, ви розумієте, чому він говорив про оту метаноїю. Відразу після цього ставить запитання, яке є ключовим запитанням для сьогоднішнього розважання. Хто вас навчив тікати від наступаючого гніву? І отже, тут у тому запитанні чітко вказується, що буде отой виражень, можна сказати, день або якийсь час вираження наступаючого гніву. І отже, Іван ставить запитання, хто вас навчив? І ми розуміємо, що тут є два джерела можливих. Одне – це є змій, який продовжує вчити людину. Ви скажете, чому ж змій має вчити, щоб людина втікала від наступаючого гніву? Змій завжди вчить і хоче вчити. І ми знаємо, що він навіть виявляв Ісуса як Сина Божого. І ми розуміємо, що Ісус забороняв йому це робити. Бо змій може на початку дати щось таке, що виявляє дійсність такою, якою вона є. Але в кінцевому результаті завжди зведе на манівці. Тому однозначно змій не може бути учителем для людини. І ми розуміємо, що в першу чергу тоді джерелом отого, що людина міняється, якщо це йде від змія, то це є страх. І цей страх тоді людину лишень заставляє зазвичай втікати. Втікати від не лише гніву, але від самого Бога. Тому це не може бути добрим результатом. Натомість, коли отим джерелом до того, щоб втекти, і тоді ми розуміємо, уникнути гніву, який однозначно проявиться, тут можна розважати ще й на тим, що таке є оцей гнів Божий, це надзвичайно гарна тематика, але я хочу зосередитися зараз на тому джерелі. Якщо це є джерело, сам Бог, а згідно першого уривку, який ми розглядали, те, що Боже чи Небесне Царство, як каже Матей, наблизилося, і отже, коли Бог уприсутнився і Він є причиною до зміни способу мислення, тоді це не є страх, але любов. І отже, тут ми маємо, немовби, два джерела – змій. І отже, за тим іде страх і втеча від Бога. І друге джерело – Бог, любов і наближення до Бога. В обох випадках можна уникнути гніву Божого. Так? В першому – лишень. Суто уявне уникнення, бо людина, втікаючи, думає, що вона уникне. У другому випадку – дійсне уникнення гніву Божого. Бо людина стає Божою дитиною і вже тоді оминає те, що стосується гніву Божого. Адже гнів Божий має на меті привести людину до того стану, який від неї очікує сам Господь. Тобто, виправити людину і зробити її такою, якою вона покликана бути. І отже тоді Іван каже, розберіться із тим, що є джерелом вашого чину, того, що ви прийшли до мене. Це не мов би от те переосмислення глибше, яке робить євангелист Матей, стосовно оцієї метаноїї, так? Чи вона є від Бога,
чи вона не є від Бога. І отже, для того, щоб перевірити, він каже, принесіть же плід гідний покаяння. І отже, однозначно ми розуміємо, що пізнання того, як живе людина, відображається у тому, що вона робить. Тому є дуже важливо робити іспит сумління і бачити, що відбулося за день. Зверніть увагу, я вам хочу показати певні такі елементи, які ми можемо зауважити у 5 главі послання до Галатів, де ми можемо бачити плоди, тобто певний вияв тої дійсності, яку людина живе. Тими плодами можуть бути ідолослужба, розпуста, нечистота, розгнузданість, чари, воргування, свари, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, зависті, пияцтво, гульня і таке інше, як каже Павло. І це є вияв отого способу мислення змія. Павло називає таких людей тілесними. А тут оцей спосіб покаяння, якщо він йде від Бога, то однозначно він є започаткований Духом Святим. Які ж це є плоди? Любов, радість, мир, довготерпіння, лагідність, доброта, вірність, тихість, здержливість. Тому, дивлячись на ті плоди, можна тоді сказати, а чи в моєму житті відбулося оте покаяння справжнє? Ота метаноїя, про яку ми говорили минулого разу, чи вона відбулася? Чи я справді змінив, як людина, отой спосіб мислення із мислення змієвого на мислення Боже? Є важливо зазирнути і придивитися до особистого життя, щоб побачити ту дійсність. Бо в кінцевому результаті Іван наголошує, що буде оцей день гніву. І ми розуміємо, що тут йдеться про отой день суду, який християни однозначно пов'язують із другим приходом Ісуса Христа. І від чого застерігає Іван? Зверніть увагу, як Матей це подає. Коли людина пробує себе оправдати, маємо за батька Авраама, і він відразу каже, кажу вам, що Бог із цього каміння може розбудити до життя дітей Авраама. І він тут бавиться на подібності слів, адже ми розуміємо, що середовище, у якому проповідував Іван, було, будемо говорити, арамейськомовне, де в єврейській мові, яка є близька до арамейської, є два слова, дуже близькі одне до одного. Ми маємо ебет, ебен, як камінь, і бен, як син. Так? І отже, та гра слів дозволяла бачити, на що хотів наголосити Іван. Отже, є те, що Бог навіть з каменя може підняти синів. Чому він так говорив? Бо євреї дуже добре знали, що Авраам – це є людина, яка народилася від того, хто був Авраамом і мав жінку неплідну. Він не міг мати дітей. І тільки від обіцянки Божої народився отой син, про якого говорить як єдиний син Авраама. Хоча в Авраама по тілу було багато дітей. І тому, розважаючи над тим дійством, апостол Павло у посланні до римлян говорить в 9 главі, розмірковуючи над насліддям Авраама. Слухайте, як він пише. «Воно не так, щоб Слово Боже не здійснилося, бо не всі ті, що від Ізраїля, ізраїльтяни. І не тому, що нащадки Авраама всі діти, але від Ісаака назоветься твоє потомство,
тобто не тілесні діти, то діти Божі, але діти обітниці вважаються за нащадків. І ми тільки що говорили, що тілесні діти виявляють ось всі ці перелічені мною із листа до Галатів, як каже Павло, вияви способу мислення змія. Натомість діти Божі виявляють плоди, які започатковує Дух Святий і йдуть від Бога. І отже, Матей каже, що саме Іван проповідував і про те, що вже цей момент суду є близький, адже Боже царство наблизилося. І тому він тут говорить і про сокиру, яка є при корінні дерева, тобто вже ось-ось зрубають і вкинуть, якщо вона не принесе плодів. Або про ту лопату, про яку він згадує в 12-му вірші. Вже в руці в нього лопата, і він очистить тік свій та збере свою пшеницю до засіків, а полову спалить вогнем невгасним. Я собі пригадую, коли я ще навчався в школі, і це був вже, напевно, рік перед випускним, я працював, навчався в селі, і був тік. Так? І отже, саме тоді бралася лопата, і підкидалося, так, от те зерно, і в той час відділялося зерно від тої полови, від того бруду, який був непотрібний. Робота була, чесно кажучи, це така, яка забивала легені, так, бо пороху там було предостатньо. Але це дає мені можливість глибше розуміти оцей процес відсівання доброго від того, що є порожнє і яке відносить вітер. Однозначно, Іван Хреститель брав до уваги те, що є сказано в пророка Ісаї. Ви можете передивитися, як він про це говорить в 41 главі 16 вірші. Чи пророка Єремії з 15 глави, де він говорить про ці речі, які стосуються саме цієї дійсності, яка тут є зазначена. Водночас я би хотів вам зачитати цитату із книги «Мудрості» з 5 главі 14 вірша, де говориться, «Бо безбожного надія, мов полова, несена вітром, мов легка піна, що її буря розкидає, мов дим, що його розвіває вітер, вона проходить, наче спомин про гостя одноденця». І отже, в книзі «Мудрості» порівняна ота полова із тим, що ця надія, це є надія безбожного. Проблема в чому? В тому, що ми, як християни, і Павло це зазначає дуже чітко, з одного боку маємо у собі ту Божу дитину, яка прагне жити з Богом, і маємо отого старого Адама, ту стару людину, яка продовжує надіятися на оту полову, роблячи ставки у своєму житті на те, що не має жодного сенсу, але тримається того і деколи дуже завзято. Тому придивімося до отої полови, яка є в житті, і до тої справжньої надії, якою є для нас сам Спаситель і Господь. І хай Він буде отою вагою нашого буття і нашої цінності. Роздумаймо собі саме над отим, що стосується отого основного питання тексту, над яким ми розважаємо. Хто навчив тікати від наступаючого гніву, особливо, коли готуємося до сповіді? Я йду туди зі страху, щоб уникнути покарання, чи з любові, розуміючи, що через мою необізнаність або незнання зробив вчинки, які дуже прикрі є тепер для мене, бо не було там любові. Але я хочу вчитися любити Бога і хочу будувати своє життя на любові, на Божій присутності. До зустрічі через тиждень у програмі «Роздуми».
над Святим Письмом. Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.